чем проблема отвечать симметрично? Терактами, которые были бы болезненны для неуважаемых западных партнеров. И мы видим, что у них произошел серьезный сейчас подъем. Да. Дроны они стали делать, и сверхзвуковые дроны, которые они сейчас будут запускать на большие дистанции. А мы-то что? Мы же выполняем. Я так не говорю. О, це Росія. Поэтому что вы нас будете убивать? Здравствуйте, это место встречи на НТВ, место, где все становится ясно. Я Андрей Норкин, мой коллега Иван Трушкин, мы работаем в прямом эфире. Мы сегодня начнем, конечно, с ливанских пейджеров, потому что... Потому что с Торецка нам не разрешили начать. Ну, якщо Норкину і кому там, Трушкину, не разрешили, то це ж не означає, що нам з вами не можна цього робити. Правильно? Правильно. А я вам нагадаю, що відбувається. А що я вам нагадаю? Соловйов вам нагадає, що відбувається. Ми живемо не в сталінське время. Та хіба? Це у нас, можливо... За нарушение, которое надо было бы просто ставить к стенке, пожурить, не обратить внимания, повторять раз за разом и смотреть, как промышленность может колоссальным образом разгоняться, а потом какой-нибудь идиот, нарушив все существующие инструкции, где-нибудь складирует, с неба видно, прилетело, взорвалось, а промышленности по-прежнему надо работать. Либо вот вчера Николай Стариков мне говорит, можешь помочь? Вот список прислали, что надо купить. Мальчика призвали, он не на... В трусиках, я надеюсь? В фронте, нет, он служит. Ему гигантский список, что родители должны купить за свой счет. Как в школу в первый класс. Вот у меня такой простой вопрос. Вот страна... Как смешно-то получается, как в школу в первый класс. До речі, Comedy Club закриваю через 20 років існування на території Росії. Просто вам до слова сказала. Тому, скоріш за все, Comedy Club тепер буде тут. Сумасшедшие деньги, чтобы все было. Это произвол одного конкретного командира. Ну, естественно, я там попросил коллег, чтобы они разобрались, выяснили. Каже Соловьев, государство-то наше выделяет колоссальные деньги на оборону-то России. А мальчику в трусиках доводиться все купувати самостійно. Ну, точніше, його батькам передають список, щоб вони мальчика в трусиках вдягнули. Забери мальчика в трусиках в армію, а потім він піде захищати Курську область, а потім його візьмуть в плен, він опиниться в Україні, і хто його знає, чи повернемо ми його назад. Ну, тому що ми скажемо, що він пішов десь попісять і потерявся. І на тому все, власне, закінчиться. А там вже будете самі з'ясовувати, де ваш мальчик в трусиках зараз перебуває. Ви йому ще й чіп навісьте, щоб точно знати, де він наразі перебуває. І карту краще в той чіп вставляти все ж таки від українського мобільного оператора. Так, знаєте, буде наверняка. Так от, питається Соловйов, где деньги? Где деньги діваються з Міністерства оборони і куди вони йдуть? А я зараз покажу. А я вам зараз покажу. Вот они. Смотрите. Красиво вибухає. Хтось тішиться, що встиг на безпечну відстань відійти і каже, бачиш, будинок наш стоїть, все нормально. Ну, не знаю, що там сталося з будинком надалі, але тим не менше. Вся ця картина, вона приблизно така. В 2015 році один генерал приїздить на цей військовий об'єкт і каже, що це один із найзахищеніших військових складів на території Росії. Загалом їх 13 великих, захищених, які витримають навіть тактичний ядерний удар. Каже, тут ми розробили підземні ходи, бункери, все накриті, все буде хорошо. Витрачає на це 3,5 мільярди рублів для того, щоб захистити військовий склад Росії від тактичного ядерного удару. А тут раптом в 2024 році пролітає український безпілотник і хі**к. Ми спостерігаємо оцю всю картину. Не те, щоб я скаржилася, не пойміть мене неправильно. Ну, нормальна історія, най буде так. Якщо українська ракета-дрон чи дрон-ракета-паляниця може створити таке,
то питання, що з іншими 12 відповідними складами? І питання, де 3,5 мільярди рублів? З однієї сторони, дякуємо, що вони не пішли на військову машину Росії, дякуємо, що вони не пішли на військовий арсенал, дякуємо, що вони не пішли на захист цього військового арсенала. З іншої сторони, питання, яке актуальне на території Росії, де вони? Питається Соловйов, чому мальчик в трусиках має одіватися самостійно, а 3,5 мільярди от тепер вкладені в якусь віллу, дачку, машину, возможно, яку-нібудь едакую, знаєте, яку-нібудь едакую, яка не схожа на російський автопром бажано, тому що на тому корчі їздити точно неможливо. Так от, поки, значить, там на території Росії відбувається вот это вот все, тут Путін вирішив сказати несколько слов главе Криму. Ну, принаймні, він його таким вважає, він його таким назначив, але це, я нагадаю, хтось, хто управляє нашим півостровом, поки він під окупацією. Так от, що ж він там робить? Путін-то йому об'яснив. Всієї сторони укріпляє, як би, в шутку скажу, совєтську власть Крим. Укріпляє там обще... Що ж у вас з шутками-то так все печально, а? А сценаристам Comedy Club от вообще не було чим зайнятися, я так розумію. Окрім як писати жарти Соловйову і Путіну. Ну, от настільки роботи немає на території Росії, я розумію, да? Російське начало. Ну, а кримчане, от як показала практика останніх лет, наша новіша совместна історія, кримчане все-таки люди особої закваски, чувствуєте, що з покоління в покоління передається вірність отечеству і... Закваски. Слухайте, що це за слово закваски? Совєтської закваски, тої, що закваски. Закваска – це про русських. Це вони обично заквашують так, що потім під забором не розбереш, чи це свиня, чи це собака, чи це росіянин. Хоча яка різниця, в принципі. Тим не менше, це не про Крим. Закваска – це не про Крим взагалі. А те, що там передається з покоління в покоління вірність своїй землі, своєму народу, то це так, це дійсно так. І те, що там з покоління в покоління передається ненависть до клятого ворога, який в 44-му погрузив всіх вагони і вивіз з Криму, а потім вони через покоління, а може і покоління поверталися назад до свого дому, це теж так. І те, що вони й досі продовжують працювати в Криму для України, на Україну, і допомагають Україні повернути півострів під контроль України, це теж так. Саме тому зараз в Криму тримають в отих всіх місцях, не столь віддалених, саме кримчан. Не тих русських, яких ви понавозили на територію півострова, а тих, хто там жив поколіннями, і які зберігають пам'ять про те, хто ви є насправді. І стойкость, невероятне мужество. Поэтому я всего доброго желаю вам в дальнейшем. Я желаю счастья вам, счастья в этом мире большом. Але тільки не в Росії, бо ви ж пам'ятаєте, на території Росії жити хорошо ніхто не може. Почому? Тому що людина, яка задоволена своїм життям, людина, яка щаслива, людина, яка не відчуває потреби в грошах чи ще там в певних благах, вона не піде воювати. Їй це не цікаво. Чому вони кажуть про те, що Європа не буде воювати? Тому що Європа сита і задоволена. А росіяни цього ніколи не побачать. Тому вони постійно злі. В чому проблема відповідати симетрично? Терактами? Которые были бы болезненны для неуважаемых западных партнеров. Что, нечего подорвать по миру? Та я ж показывала. Пані Тетяна, я же показывала. Дивіться, подорвать по миру може і є що. Але враховуючи те, як вибухав склад в Турецьку, нема чим. Ну, бо ви ж розумієте, що якщо Європа почне відповідати симетрично, то це буде не склад в Турецьку. Це буде вигляд всієї території Росії. Бо це Україна зараз б'є по військових складах точечно.
просто знищуючи військові склади, аеродроми, літаки, військові частини. А Європа, якщо буде відповідати симетрично, то камінця на камінці не залишиться. Лежащего, неуважаемого западным партнером. Вот из Финляндии запустили беспилотники. В чем проблема запустить беспилотники в Финляндию? В том проблема, что треба проверять информацию. Тань, ну как бы ты как в прошлом должна понимать, что когда ты берешь информацию, то ее надо проверить как бы с трех источников хотя бы. А перший істочник, який зветься Пісков, каже про те, що ніяких дронів з території Фінляндії не було. Все, на цьому крапка. Все інше, що ти читала, це ІПСО називається. Це неперевірена інформація. Можливо, саме тому немає відповідей. Бо дивися, російські дрони залітали на територію країн НАТО. Вони вже там були. Та, вони хотіли атакувати територію України, але за якимось дивним збігом обставин вони потрапляли до Польщі, до Румунії, до країн Балтії. І уяви собі, якби симетрична відповідь була від них по території Росії. Я думаю, що Росії би це дуже сильно не сподобалось. І якщо ви думаєте ще раз, що тільки у Росії є ядерна зброя, то ви помиляєтеся. Третя світова або ж перша ядерна розпочалася би в той самий момент. Але, тим не менше, експерти продовжують розсуждати на тему того, що би могло би бути, якщо б це було. А якщо б цього не було, то тоді б цього бути не могло. Приблизно такий рівень експертності цих експертів. Все основные, мы с ними общаемся, там, Вайбер, Ватсап, Телеграм, так же, ну, все же общаются, правда? Ну, с Ватсапом я уже удалил, у меня его нет, все, он не существует, Вайбера тоже. Но если сейчас... Страшно? Там Дуров там арестовал во Франции. Слушайте, ну, брат-то его здесь, все люди, которые создавали Телеграм здесь. Ну, давайте мы соберем этих ребят, они наши мессенджеры нарисуют, которым будет спокойно в России безопасно пользоваться. Спокойно. И назовем его Телеграф. Да. Как оригинально. Ну що ж, нова, абсолютно нова, ніколи не ідея, яка звучить: давайте візьмемо те, що вже працює, і створимо свій аналогов нет. Ну, так, як відбувається на території Росії. Дивіться, є Ютуб, який працює, значить ми його беремо і робимо Рутуб. Є Олімпіада, чи там, я не знаю, та Олімпіада, ми її називаємо Рус-Олімпіада, і вона в нас є, змагаються тільки наші ці всякі спортсмени. На допінг їх не перевіряємо, вони у всіх виігрують, тому що ніхто більше не приїжджає. Беремо, наприклад, Інстаграм, називаємо його Русаграм, і працює просто офігенно. Беремо Телеграм, цей самий брат Дурова тут в Росії, значить він його бере, переписує, називає Телеграф, і все, у нас є месенджер, яким користуються виключно росіяни. І все, більше ніхто не користується. Дивіться, звучить прекрасно. Є одна проблема. За що би не бралися росіяни, щоб створити аналогів нет, виходить Ніва. Виходить аналогів нет. Мало того, я вам скажу, це ще виходить дуже дорого. Ну, тому що... В процесі створення і модернізації аналогів нетнова техніки, додатка чи ще чогось, він дорожчає кратно. Знаєте, тому що зараз, ну, все дорогоє. Так от, в 2023 році самая дорогая Лада АвтоВАЗ определился со сроками запуска Лада Аура. Ціна составит около 2 мільйонів рублей. Сьогодні розкрита стоїмость флагмана. Новинки «Лада». Глава «АвтоВАЗ» Соколов. Стоимость бизнес-седана «Лада Аура» превысит 3 миллиона рублей. Падам-падам-пам. Рік пройшов. «Лада Аура» ще й досі не побачила світ, а вже на мільйон здорожчала. Мені цікаво, що буде, коли цю «Ладу» все-таки запустять.
Ну, по-перше, я дійсно не знаю, коли це може бути. Може, років через 5-10. А по-друге, як сильно зміниться її вартість від того? От в чому проблема. Ви кажете, беремо телеграм, переписуємо і робимо телеграф. Да, ну тільки в момент, коли ви його перепишете, поки ви будете його переписувати, тестувати, запускати і так далі, ну, звісно, щоб він працював на російське правительство, щоб воно мало можливість читати всі чати, які воно хоче читати, та? Ну, це ж теж треба допрацювання зробити, то воно здорожчає відразу в процесі, кожного місяця буде дорожчати ще на мільйон. Я розумію, що на Росії цих фантиків просто жуй не хочу. Тому для вас не проблема, скільки воно вам обійдеться бюджету, 50, 150, 250 мільйонів. Не проблема, ми ще надрукуємо, у нас цього добра, як буталіна. Але проблема ще й в тому, що працюватиме воно приблизно, як все на Росії. Отак. Короче, зайшов в салон автоваза. Мільйон 300 Ніва стоїть. Мільйон 300. Горять, мультимедіа нове. Короче, отак от. Коробка, от мультимедіа. Включаєш першу передачу, вона тебе не включається. То же саме і третя. Тим. Тим. Менеджер говорить, десь можна рычаг согнути немножко, і люди так делають. Ти платиш 1 300 000 за новий автомобіль з салону, а потім ти просто отримуєш пораду зігнути рычаг. Ну, тому що опитні конструктори бюро Ніви вирішили, що саме там має знаходитись, там місце цьому рычагу. І трошечки не подумали про те, як воно буде функціонувати. Ну, бо не їм же їздити на цій Ніві, правильно? Я думаю, що у кожного розробника Ніви вдома стоїть якийсь мерседесік, якийсь, знаєте, апільочек, якийсь, не знаю, БМВшечка якась, на крайній случай. Ну, просто, щоб от цього га**а не купувати. І щоб, не дай Бог, на ньому не їздити. Ну, тому що, як далеко воно проїде від салона, невідомо. Скільки воно витримає, щоб не поржавіти, невідомо. І чи є там подушки безпеки, взагалі невідомо. Тому що це проблема номер один. Ну, здається, ремінь безпеки має бути, але не факт, що є дидочка, в яку треба його втикати. Можливо, просто треба тримати цей ремінь в руці, і на тому ваша безпека завершується. От, напевно, тому це дуже важко зробити на території Росії, тому що аналогів нет, він якби такий. Мені стало цікаво порахувати. 1 314 000 доларів. Ну, це, знову ж таки, приблизна історія зараз, абсолютно приблизна, тому що, ну, скільки коштує долар на території Росії, дуже важко визначити, оскільки там курс просто, він різниця між налічним курсом і курсом в банки, і торгів там не відбувається, МВФ там немає, а там, значить, баш на баш. Скільки я пропоную, за стільки ти і купуєш. Десь приблизно така схема. Але, тим не менше, от за середньою, знаєте, оцим, за середнім показником, якщо брати, то можна сказати, що от 14 тисяч доларів коштує Ніва з салона, в якій треба трошечки зігнути рычаг, якщо ти, звісно, хочеш включити мультимедіа. Ну, або щоб в тебе передачі включалися до кінця. Тут вже, знаєте, на вкус і цвіт, як то кажуть, всі фломастери абсолютно різні. Ну що ж, не про Ніви, давайте ще трохи на пропагандистів подивимося і на їх геніальні ідеї. Да, в какой-то части они нас ослепили на этом фронте. Такое количество нам приземлили там дронов. Это серьезное направление, да. То есть противник много чего работает, у них появился новый термин – натурализация западных военных технологий. Ну, тобто, виходить, вони йшли демілітаризовувати Україну, а тепер Україна натуралізовує окупантів. Цікаво звучить, розраховуючи або враховуючи той момент, що вони всі дуже бояться стати ненатуралами. І саме в боротьбу з блудницею, з ЛГБТ-спільнотою і так далі, вони рухаються, ну, десь там в Донецькій, Луганській області. А тепер виходить, що Україна займається натуралізацією. То есть что-то получают оттуда, и разрабатывают, делают. А потом типа это Украина. Mm-hmm. И мы видим, что у них произошел серьезный сейчас подъем. Да. Дроны они стали делать, и сверхзвуковые. Они скоро выдохнутся, не переживайте. Дроны, которые они сейчас будут запускать на большие дистанции, это говорит о том, что Запад туда эти технологии приземляет.
Не, приземляет Україна ці технології на території Росії. А Запад просто, можливо, з нами ділиться своїми технологіями. А можливо, Україна ділиться з Западом технологіями. Ну, хто його знає, як воно получається. Ну, дивіться, те, що у Запада є технології, ну, це не секрет. Те, що там вміють розробляти зброю, ні для кого не секрет. Але те, що Україна 2,5 роки знаходиться в війні, точно знає, що їй потрібно, а значить, ну, опитним путем вже розуміє і складає те, що їй необхідно, то це теж так. Тому не треба применшувати наші здобутки. Знаєте, ми теж можемо ділитися з Заходом нашими технологіями. Є чим? Що удивляє? Это был... Його вічно що-то удивляє, ви подивіться. Вже з доброї волі Росії. Мы хотели сохранить, условно говоря, энергетику Украины. Я напомню, что после Курска было... Еще один жест доброй воли. Вот оно что, оказывается. Вы просто думали, что там была жесть доброй воли, когда они йшли с Киева, а теперь виявляється другий жесть доброй воли, когда они сберегают энергетику Украины. Сберегают энергетику Украины. Аллилуйя, хочется сказать. Вот это наш массированный налет на энергетику, когда сейчас она на грани просто полной остановки. У нас еще остались так называемые не 750-киловаттные, значит, или мегаваттные станции, которые запитываются от атомных электростанций, то есть трансформаторы, нанеся удар по которым, мы можем просто на отдельные острова разбить энергетику Украины. Ну, это будет в период зимнего, значит, потребления достаточно тяжелая ситуация. Мы пошли на эту встречу, потому что их ответный удар не настолько болезненный, как наши, потому что у нас совершенно другого уровня высоко... Ну, ви у Торецьки спитаєте. Там люди опинилися відрізаними від евакуації, могли рятуватися тільки вплав, човнів на всіх не вистачало. Ви в Торецькі спитаєте, наскільки це для них болезнений чи не болезнений удар. Тому що Путін потім знову скаже, що він їм виплатить по 150 тисяч рублів на людинку, яка втратила майно, житло і так далі. І скаже, на тому все, денег в бюджеті нет, ви держитесь, до свидання. Тому не треба так говорити про те, що це не настільки болезненно, як ви собі тут думаєте і так далі. По-друге, знову ж таки, в чому історія? В тому, що, як би вам так сказати, Новояз. Новояз знову входить на територію Росії. Ні війна, СВО, ні убігалі, а жесть доброї болі, отошли на більш вигадні рубежі і так далі. Виявляється, що зараз вони що роблять ракетами? Вони зберігають енергетику України. Можна навіть сказати, що вони зберігають гроші українців, тому що немає енергетики, немає за що платити. Ну, десь приблизно логіка така має бути у росіян. Ну, добре, дивіться, тоді ми з задоволенням допоможемо вам також зберегти ваші військові склади, ваші військові частини, ваші аеродроми з літаками, ваші енергооб'єкти, ваші нафтові родовища, сховища, вишки. Ми все це допоможемо вам зберігати. Якщо ви думаєте, що відбувається в Чорному морі, так це ми вам допомагаємо зберігати ваші кораблі. Ми їх консервуємо. Просто в солоній воді вони краще зберігаються. Вони на поверхні солоної води гниють, знаєте, там трохи ржавчина з'являється. А от в воді в солоній зберігаються просто перевірено. Ну, должны же быть какие-то спикеры, которые могут на эти вопросы отвечать. Ну, вот вы и например. Не только в эфирах федеральных каналов, но должен быть вот этот, ну, не знаю, в идеальный, конечно, мир, там, телеграм-канал авторизованный с галочкой, где, ну, идет позиция власти, изложенная вменяемым языком, живым. Я не раз уже это раньше... Мало телеграм-каналов росіянських для того, щоб излагати все... Зетвоєнкоров почитаєте, вони інколи таким живим язиком ізлагають. Зачитаєшся. Говорив, повторю чудовищну фразу, може, для кого-то, но нам для такого розговору, ну, не помешала б пара своїх Арестовичей в той формі, коли у нього це було в 22-му году. Як тільки, це очевидний, так сказати, закон, інформаційна пустота заповняється фейками, заповняється врагом. Якщо ми вот эту нішу не наповняємо своїми смислами, своїми людьми, своїми текстами, да, то вона... Ну що ж, Арестович, на Росії найдіть. Дивіться, яка, знову ж таки, проблемка нарисувалась. Получається, я вам розказувала от буквально кілька випусків тому, скільки заробляє Соловйов і його
вся оця світа, тому що у Соловйова не лише один Соловйов Лайф, а в нього ще купа маленьких телеграмчиків, маленьких видань, маленьких ботиків, які сидять і цілими днями що-то строчать. За це Соловйов отримує величезні гроші з державного бюджету. Не меншу суму, а може і набагато більшу, тому що це РТ, отримує Маргаріточка Сіманьян. Ну, і якусь частину тих грошей отримує подружжя Скабєєвих-Попових, які також це роблять. От там місце встречі отримує свою частинку, ну і так далі. А тепер виявляється, що все це нікому не потрібно. Бо все це на недоступній мові. Ім надо Арестович, який буде всіх успокаювати. І який, желательно, не буде нічого стоїти російському бюджету. Получається, що знову всі ці гроші Росія витрачає на вітер. Попутного вітра, хочеться сказати, Росії. Ну, а нам, вам дякую за те, що дивилися, за те, що цей випуск присвятили і провели зі мною. Ну, і, звісно, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим відео. Побачимося з вами. Пропаганду самі не дивіться. До наступних зустрічей. Па-па.